Привіт, п'ятикласники та п'ятикласниці! Мене звуть Анна Дрібас. Вітаю вас на уроці математики. У мене є 5 яблук, і я хочу їх поділити між собою, оператором та звукорежисером. Яку частину яблук отримує кожен з нас? Оператор мені сказав, що це неможливо зробити, тому що 5 не ділиться на 3. Але ми то з вами знаємо, як це зробити. Нам треба спочатку роздати по одному цілому яблуку. Дякую. І зостається ще 2 яблуки. Кожен з фруктів розділимо на 3 рівні частини. І тоді ми матимемо 6 третин яблука. Отже, кожен з нас отримає по одному цілому 2 третіх яблука. 1,2 – це мішане число. Сьогодні на уроці ми повторимо, як додавати мішані числа. Отже, перша задача. Максим вперше самостійно пішов до магазину. Мама дала йому 50 гривень і дала список покупок, в якому були зазначені хліб та сметана. І якщо вистачить грошей, будь-які смаколики на свій вибір. Максим обрав сметану за ціною 27,325 гривні, хліб за ціною 10,1425 гривні та цукерки вартістю 12,725 гривні. Чи вистачить Максиму 50 гривень, щоб розрахуватися за обрані товари? Перевіримо. Спершу дізнаємося, скільки разом коштують усі товари, які обрав Максим. Для цього знайдімо суму чисел 27,325 плюс 10,1425 плюс 12,725 дорівнює. Додамо окремо цілі частини доданків 27, 10 та 12 і окремо дробові 3,25, 14,25 та 7,25. Матимемо 49,2425 гривні. Оскільки 49,2425 гривні менше за 50 гривень, то можна зробити висновок, що Максим зуміє придбати всі обрані товари. Відповідь. Максиму вистачить 50 гривень, щоб розрахуватися за обрані товари. Далі пригадаємо компоненти дії віднімання. Розв'яжімо таке завдання. Різниця двох чисел 15,1927, а від'ємник дорівнює 6,1327. Знайти зменшуване. Розв'язання. Як відомо, щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Тобто 15,1927 додати 6,1327. Додамо окремо цілі частини 15 та 6 і окремо дробові 19,27 і 13,27. Матимемо 21,3227. Але 32,27 – це неправильний дріб. Тому виділимо в ньому цілу та дробову частини. Отримуємо 1,527. Виконаємо додавання і отримаємо 22,527. Відповідь. Зменшуване дорівнює 22,527. Чудово! Продовжуємо! Наступна задача. Знайти швидкість, з якою пливе пароплав за течією річки, якщо власна швидкість пароплава 37,1 км за годину, а швидкість течії – 1,3 км за годину. Розв'язання. Оскільки власна швидкість пароплава 37,1 км за годину, а швидкість течії – 1,3 км за годину, то швидкість човна за течією можна знайти так. 37,1
1 четверта плюс 1 ціла 3 четверті. Додамо окремо цілі частини доданків 37 та 1 і окремо дробові 1 четверта та 3 четверті. Матимемо 38,4 четверті. Але 4 четверті – це неправильний дріб, чисельник якого дорівнює знаменнику. Такі дроби рівні одиниці. Виконуємо додавання і отримуємо 39 кілометрів за годину. Відповідь. 39 кілометрів за годину – швидкість пароплава за течією річки. Сподіваюсь, ви переконались, що вміти працювати з змішаними числами цікаво та дуже корисно. А якщо на початку трошки складно, то не хвилюйтесь. У конспекті до уроку ви знайдете правила додавання змішаних чисел. І наступного уроку ми продовжимо вдосконалювати вміння це робити. Перевірте свої сили з цієї теми. Пройдіть запропонований тест. До зустрічі!